Тему започатковано в сюжеті, будемо продовжувати, спілкуючись із нашим гостем. Хочеться його представити. Віктор Лічний – це представник батьківського комітету однієї з школ Миколаївщини, міста Миколаєва. Вітаємо вас, дякуємо, що сьогодні завітали. Отож, в Україні розпочалися шкільні реформи, вже про них усі говорять. В когось є думки за, в когось є думки проти. Школярі починають вчитися набагато довше, тобто 12 років. Так як колись свого часу було, я пам'ятаю, і в мене планувалося, але не зробилося. Обминуло. Да, обминуло мене якось. Але тут знову вводять, розумієте? І знову ж таки, дехто скептично відноситься, адже думає, що знову ж таки не дійде справа до того, щоб довести до 12 років, хтось думає, що можливо реалізують. Ваші думки все ж таки? Я рахую, що 12 років вчитися – це дуже позитивно, тому що дитина вже буде дорослішою і вона зможе вибрати свою дорогу в життя, зможе вибрати краще професію. На своєму досвіді я знаю, що коли мій старший син вчився в 11 класі, то він дуже ще в останньому класі вагався, все-таки, яку йому спеціальність вибрати і куди піти вчитися. Тому я рахую, що все-таки, коли дитина буде дорослішою, простіше буде простіше вибрати цю дорогу. А ось такі нововведення, які стосуються менших дітей за віком меншої школи першого ступеню, хочеться запитати те, що вони не будуть знати про оцінки своїх однокласників, не будуть на батьківських зборах говорити про якісь недоліки дітей, навіть заборонили червону пасу. Як ви до цього відноситесь? Тому що є думки про це, те, що це розслабить дітей, і вони не будуть взагалі вчитися, тому що не буде конкуренції. А інші думки є про те, що не буде травмувати дитячу психіку. Яка ваша думка? Я думаю, що якби актуальна сьогодні ваша перша позиція, тому що по рахунку, в принципі, повинні успішність дітей, вона повинна бути відкритою. Чому? Тому що це елементарна конкуренція. І коли дитина буде бачити свої оцінки, буде бачити оцінки своїх учнів, своїх колег, тому я рахую, що ця інформація повинна бути відкрита. І в дитини тоді з'явиться елементарний стимул, щоб тягнутися до кращих учнів. Ти бачиш, зважаючи на перший клас, взагалі там оцінок ще немає. Молодець, добре і так далі. Тобто мені здається, що це не є чимось негативним. Нехай би писали. У вас менша дитинка навчається у другому класі. Так, хотілося б з досвіду дізнатися, як вона відноситься до того, що їй ставлять оцінки. Це якось її травмує чи ні? Ну, в першому класі ще не ставили оцінки, тому ми ще не знаємо реакції дитини. Вона тільки зараз буде перейшла в другий клас, тому побачимо. Як воно буде, побачимо вже на практиці. Знову ж таки, в цьому році Україна, Міністерство культури, Міністерство освіти, всі переходять на контрактну форму роботи із керівниками закладів культури, освіти. Керівники будуть обиратися в конкурсному порядку і, відповідно, реалізовувати за контрактом 5 років свою роботу. Як до цього ставитись? Чи буде позитивно, чи негативно, оскільки саме така система передбачає, що керівники будуть, по суті, змінюватися кожних 5 років? Чи це добре, чи ні? Я думаю, що від цього робота школи буде прозорішою, але потрібно, щоб склад конкурсної комісії, він складався з незалежних професійних освітян та батьків учнів. Так, тому що зараз реально постала проблема по всій Україні щодо конкурсної комісії. Як виявилося, це, як то кажуть, російською мовою лазейка з'явилася. Можна своїх поставити в конкурсну комісію. Ну, я хочу все-таки наголосити, щоб склад конкурсної комісії складався з незалежних професійних освітян та батьків учнів. Тому, я думаю, тим паче, що одна із умов, я думаю, також хороша, що директором школи може стати той освітянин, який працював в цій школі декілька років. Тому я думаю, його що проблеми, батьки. Проблеми особливої не я буде. Я думаю, що допоможе спілкування батьків та школи, такий інститут, який з'являється за допомогою нових реформ, це освітній омбудсмен. Хотілося б дізнатися від батьків, чи знають вони, що це взагалі таке, що це за посада, і чи будуть вони звертатися за допомогою. Освітній омбудсмен – це посадова особа, яка буде розглядати скарги від дітей, батьків та також вчителів, тому що вчителі теж у нас в країні не завжди захищені. Тому я рахую, що ця посада, вона є актуальною, і вона буде дуже вирішувати багато проблем, які виникають в процесі.
школи. 12-річна програма, аналогічно, як і було за попередніх введень цієї 12-річної програми, планувалося, що буде полегшено, більш розвантажені будуть учні, розтягнено на 12 років програму, яку треба вивчити. Знову ж таки, це все реалізовується. Як ви вважаєте, спрощення ці, які відбуваються, оскільки в програмі деякі теми взагалі виконано, зараз буде спрощення максимальне, щоб не навантажувати дітей. Це плюс чи мінус? Чи не бачите в цьому те, що діти просто не будуть знати деякого матеріалу? На своєму досвіді, наприклад, знаю, що мої батьки вчили набагато більше, я вже деякі теми пропускав, і я їх не знаю. Наприклад, що стосовно літератури, доводилося їх проходити самостійно. Як ви на це дивитеся? Я думаю, що від цього в нас освіта не постраждає, тому що моя думка, якщо дитина хоче вчитися, і якщо батьки їй будуть цьому допомагати, то все буде добре. Тому я завжди приводжу приклад старшого сина. Ми з ним разом вчилися, ми з ним разом якби були, допомагали. Проходили всі шкільну програму разом. Всі шкільну програму, і тому якби є результат. Він ліцей закінчив з медаллю, він успішно склав ЗНО. І це дало йому змогу вступити на бюджетну основу до Києва, до Києво-Могилянської академії. Тому, якщо батьки цього хочуть, а в нас як? У нас деякі батьки віддали дитину в школу і сказали, все, любі, надо вам на поруку, ви займайтеся. Любі вчителі, виховуйте мою дитину, вчіть мою дитину. Але ж дитина формується в сім'ї в основному. Тому я думаю, що спільними зусиллями вчителів, батьків ми повинні формувати у дитини свідомість та особистість. Ми говорили на початку ще розмови, що були вагання стосовно того фаху, який обирати. Не сумнівається тепер вже? Навчається ні, нормально? Тепер йому подобається, тобто він вже з кожним роком доросліше і говорить, що правильно вибрав свою спеціальність. Бачите, 12 років вистачило, будемо сподіватися, що 12 точно вистачить. Один люфт, три буде точно. Між вашими дітьми суттєва різниця у віці, і у вас є з чим порівнювати. І меншу школу зараз вашої меншої дитини, і старший студент. Ми дуже раді, що ви цікавитесь шкільними реформами, що вас цікавить шкільне життя ваших дітей. Ми вирішили запитати у таких самих ще миколаївців, батьків, що вони думають про реформи, і як вони до них відносяться? Давайте подивимося. Пропоную переглянути, а потім ще прокоментуємо. Ось і настала шкільна пора. Як правильно готуватися до школи, нам розкажуть наші миколаївці. Нормально, вже завтра готовлюсь, що буде посадка, готовлюсь сіті. Хорошо, а скажите нам, как избежать стресса при подготовке к школе? Ну, надо делать какие-то перерывы между учебой. Или, к примеру, да, брать черный шоколад, как я делала, брать черный шоколад, прочитал там параграф, съел кусочек, сделал там пример по математике, правильно его решил, съел кусочек. Ну, не знаю даже. Ну, покупали тетради, покупали все. Скоро начнется школа, это будет сложно. Ну, не хочется, в одно время и хочется с друзьями играть. Завтра пойдем. Пойдете, да? Да. А как готовитесь в школе, может, с родителями? Уже все купили. Все купили? Да. А где лучше покупать? Не знаю. Четвертый. Как интересно в школе учиться? Да. Не боишься идти заново после каникул, после отдыха? Ну, еще хочется продлить. Еще хочется, да? Да. Что бы ты пожелала нашему Министерству образования? Какие изменения хотела бы внести, чтобы было легче и интереснее учиться? Чтобы еще каникулы дольше были. Ну, у нас как-то не было такого стресса предучебного. Ну, у нас такая, я вообще воспитатель бывший. Вот, и готовила ребенка, и это у нас были слова. Ну, что я им пожелаю именно родителям, да, что побольше внимания детям своим, чтобы у ребенка было свое место, чтобы не было вот таких, допустим, стрессовых ситуаций, как он пойдет в школу, а у них там переезд или ремонт, что
к этому времени, к 1 сентября, то треба закінчити всі діла свої. Ось так готуються наші школярики та їхні батьки до боротьби з гранітом мудрості. Ще не встигли попрощатися з теплим літнім сонечком, а вже треба брати до рук книжку та чимчикувати в храм науки. Так, миколаївці готуються, діти, звичайно ж, хочуть продовжити канікули. Всі хочуть їх, щоб вони були 365 днів на рік. Ми, в принципі, теж так. Хотілося б у вас дізнатися, є можливість у вас порівняти, як було раніше і, скажімо так, як зараз, так люфт певний часовий є. Як раніше, простіше було, чи зараз, можливо, простіше відправляти дитину? Чи стресовіше раніше було, чи зараз? Як от для дітей? Я думаю, якщо дитина, повторяюся, хоче вчитися, то тут немає ніякого стресу. Тому що це життя і це позитивний прогрес. А тим більше в наш вік технічного прогресу все-таки повинні цю планку освіти піднімати. Суто по-батьківськи, скажімо так, практичне ще запитання. От збирати саме до школи, тобто все, там портфель, одяг і так далі. Наскільки проблемніше зараз, тому що асортимент великий, бажання це, звичайно, щоб усе було яскраве і як можна більше. Але ціни також яскраві. Так, як уже тут по практиці? По практиці ціни, ясно, зросли. І вони зросли суттєво. А вимоги учнів сучасних? Ви знаєте, що старший син, що молодший син, вони не дуже там принципіально там відносяться до канцтоварів чи там. Тому я на свій погляд вибираю ці канцтовари. Хлопці не такі вимогливі. Так. Простіше, дівчата простіше. Починають обирати, починаючи навіть з клітинки, чи вона така, чи не така. Нові шкільні реформи спрямовані на те, щоб були задоволені і батьки, і діти, і вчителі. Хотілося б дізнатися у вас, як уже у батька з досвідом, можливо, якісь є побажання, щоб ви хотіли внести ще до шкільного життя дитини, щоб їй було комфортніше? Я думаю, що з новою програмою ми ще не зовсім розібралися, тому потрібно час, щоб все-таки подивитися і потім може вносити певні корективи. Тож подивимось. Так, подивимось. Поживемо, побачимо. Думаю, що це не остання зустріч, так точно. Дякую. В ефірі. Які реформи не останні в Україні? Представник батьківського комітету Віктор Лічний сьогодні завітав до нас. Дякуємо вам за те, що були разом з нами.